зустрічалися з комісарами, були в Єврокомісії, говорили про розвиток цифрових сервісів в Україні, про стан інфраструктури, що зараз відбувається з фіксованим інтернетом, з мобільним інтернетом, як нам вдається запускати сервіси під час війни, що ми робимо з точки зору кіберзахисту, чому нам вдається захищатися, оборонятися, при цьому розвивати сервіси. Ну і, звичайно, говорили про проекти, які ми спільно реалізовуємо, і про майбутні проекти. Тобто на сьогодні ми захистили цю нашу базову інфраструктуру, ми продовжуємо розвивати сервіси і сподіваємося, найближчий час будемо учасниками програм, які допоможуть нам отримати європейські програми, додаткові ресурси для того, щоб зробити ще більше для громадян України. А що цікавого, який досвід, власне, Україна передала нашим європейським партнерам? Да, взагалі забезпечити збереження даних, щоб не було витоків персональних даних під час війни, до війни, при цьому паралельно запускати проекти там соціальні виплати, робити швидко за кілька днів, там фіксувати пошкоджене майно, запустити телебачення, радіо, там в застосунку мобільному Дія. Ну, це результат, який оцінюють наші колеги, і вони говорять про те, що нам вдається не просто там бути в такому воєнному стані, да, а паралельно займатися економікою, сервісами. І це потрібно посилювати і допомагати всім партнерам нам це робити. Тому ми проговорили, що ми сподіваємося, в червні або липні ми приєднаємося до програми «Цифрова Європа». Це буде такий безпрецедентний випадок, тому що на сьогодні беруть участь в цій програмі тільки члени Європейського Союзу. Це така програма, яка фінансує різні напрямки розробки продуктів, за якими цифрове майбутнє, і напрямку кібербезпеки, ну або, наприклад, в напрямку створення єдиного електронного паспорту для всієї Європи. Ми вже це робимо в Україні, да, у нас вже 17,5 мільйонів користувачів Дії, і ми в рамках реалізації цих програм також будемо ділитися досвідом. Якщо ми кажемо про приєднання України до цього цифрового простору європейського, то хто до кого буде приєднуватись? Європа до нас чи ми до Європи? Ну, насправді цифровізація – це інструмент досягнення цілей. Тому оцінювати, наскільки цілі завдяки цифровізації виконуються, вже завдання кожної країни окремо. Ми зробили такий цікавий кейс. Ми перша країна, не член Європейського Союзу, хто приєднався до єдиного цифрового ринку в напрямку ковідних сертифікатів. І ми це зробили швидше, ніж інші не члени Європейського Союзу. Тобто в цій грі ми перемагаємо в швидкості, ефективності. Але в нас є цікавий досвід щодо запровадження електронних документів. Європейський Союз тільки починає це робити. І тому мені здається, що ми будемо один одного посилювати. Є певні правила гри і робота інститутів, які допомогли стати Європейським Союзом. Але в нас є можливість робити гнучкі такі проекти, приймати швидкі рішення. І в цьому напрямку, я певний, що Європейському Союзу буде цікаво дізнатися, які в нас є результати і як ми його отримали. Європа визначила цифровізацію і, власне кажучи, зелену угоду чи зелений порядок денний як пріоритетні напрямки, в тому числі для відбудови України. З вашої точки зору, який зараз вплив ці військові дії взагалі, скажімо, вчинили на темпи цифровізації в Україні, і якими можуть бути темпи відновлення після цієї війни? Так, ну взагалі будь-яка проблема, криза, коронавірус або війна, наприклад, вони пришвидшують цифровізацію, тому що під час будь-якої кризової ситуації потрібно бути швидшим і ефективнішим. Ну, цього вимагає час. Да? Під час ковіду весь світ почав швидше трансформуватися. На жаль, сьогодні під час війни ми також швидше цифровізуємося, тому що нам потрібно зменшувати кількість чиновників, кількість неефективних людей для того, щоб рішення приймалися швидше, для того, щоб люди отримували результат швидше. І завдання будь-якого уряду – це вирішувати проблеми населення. І на сьогодні завдяки цифровізації можна швидко організовувати вирішення будь-якої проблеми. Наприклад, люди проживають на території, де відбуваються бойові дії, і потрібно допомогти фінансово. Якби не цифровізація, людям потрібно було б їхати в іншу область або в інше місто для того, щоб вистояти в чергах і отримати фінансову допомогу.
А в документи вони могли б з собою не взяти, або ще якась проблема, вони не змогли дістатися цього місця, або черги. А цифровізація дозволяє це зробити в кілька кліків, і система автоматично може зрозуміти, що ви потрапляєте під ці виплати, і ви можете отримати ці виплати. Це там єдиний, там, ну, один із прикладів, але таких прикладів насправді дуже багато, що ми зробили за цей час. І тому, звичайно, що війна, вона пришвидшує процес цифровізації, ну, але є і бар'єри, тому що під час коронавірусу не атакують твої інформаційні системи з таким темпом, як атакують сьогодні. Тому що є окремий кіберфронт, на ньому відбувається війна. Ми називаємо це першою світовою кібервійною, тому що відкрито держави атакують один одного. І тому це є бар'єр, але ми з ним, з цим бар'єром якось живемо, і як ми на сьогодні бачимо, ми вміємо і воювати, і розвивати сервіси, і при цьому жодних витоків не було, і персональні дані українців в безпеці. Скажіть, будь ласка, кібербезпека і боротьба з кіберзлочинністю, кібератаками – це також ваша професія? Ну, взагалі, Міністерство цифрової трансформації не відповідає за кібербезпеку, тому що у нас є органи, які формують, реалізовують політику. Але так склалося, що без це є фундаментом цифровізації. Ми не можемо цим не займатися. Тому на сьогодні, по факту, ми координуємо як віце-прем'єр всі органи, які відповідають за це питання, в тому числі там спеціальні органи, правоохоронні органи і так далі. І по факту ми сьогодні несемо таку певну соціальну і політичну відповідальність за цей процес. Тому ми глибоко в операційній роботі, ми приймаємо закони, наші цифрові депутати приймають закони, ми ініціюємо багато рішень, ми запустили IT-армію. Тому сьогодні важко сказати, хто за що формально відповідає, тому що війна, вона показала і розставила все по своїм місцям. Додаток «Дія», він також поширюється на облік і реєстр нерухомості. Зрозуміло, що це було у довоєнний час. Зараз дуже багато житла у людей виявилося зруйнованим. Чи використовується цей додаток зараз для обліку і, можливо, відновлення цього житла? Так, ми запустили до війни послугу зміни місця реєстрації. Для того, щоб її запустити, потрібно було взагалі змінити правила гри в цій сфері. Тобто ми між собою налагодили взаємодію між всіма реєстрами, які нерухомості, які є в нашій країні, точніше територіальні реєстри, де проживають українці. Є в нас ключовий реєстр нерухомості. Ми між собою всі ці дані налагодили взаємодію між цими реєстрами і запустили цей сервіс. Тепер, коли почалася війна, можливість отримати реальне місце реєстрації людини, вони стали в пригоді, ці можливості, і тепер людина, в якої нерухомість постраждала, вона може автоматично увійти в дію, підтягується нерухомість, якою володіє ця людина. Він може додати фото або відео пошкодженої нерухомості і відправити заявку на відшкодування. Таким чином, те, що ми робили до цього, воно зараз нам допомагає збирати якісну інформацію для того, щоб приймати управлінські рішення. По суті, сьогодні є певний дешборд, така карта, на якій є всі об'єкти, які пошкоджені. Люди про це сповістили, тому що вони чекають, да, щоб держава допомогла з відновленням нерухомості. І це допомагає на сьогодні запускати подібні сервіси і вирішувати проблеми людей. Чи можемо ми очікувати найближчим часом появи якихось нових такого роду додатків революційних, яким свого часу була «Дія»? Ми будемо це робити, робимо вже нових революційних послуг в мобільному застосунку «Дія». Тобто ми зараз займаємося запуском фінансових сервісів для того, щоб можна було швидко запускати нові покращені соціальні послуги, для того, щоб люди не стояли в черги. Ми зараз працюємо над тим, щоб запустити послуги, пов'язані з реєстрацією авто, з послугами, які пов'язані з митницею. Тобто ми зараз є можливість робити це ще більш швидше, ніж це було до цього. Тому що під час війни стало зрозуміло, що велика кількість чиновників, державних службовців, вони неефективно працюють. І потрібно швидше цифровізувати і прибирати людей з процесу надання послуг. Потрібно максимально автоматизувати всі послуги. Є також бар'єр і в цій ситуації – це бюджет. Тому що сьогодні весь український бюджет, який збирається податками і митницею, він перераховується на потреби Збройних сил України. Але ми сьогодні в Брюсселі,
Ми для цього зустрічаємося з нашими колегами, щоб отримати додаткові гранти, реалізувати подібні проекти. Чи означає це, що ми зараз впритул наблизилися до реалізації давньої нашої стародавньої дуже мрії про запровадження цифрового уряду? Ну, це не стародавня мрія, вона досить така нова. І насправді ми цим займаємося 2,5 роки, багато вже сервісів відцифрували, і точно буде цифровий уряд. Уряд буде схожий на IT-компанію, буде гнучкий, ефективний, швидкий. І насправді всі послуги повинні бути онлайн, всі послуги повинні бути автоматичними без участі чиновників. І всі послуги повинні надаватися в 1-2 кліки. Це буде цифровим урядом. Уряд, який вирішує швидко проблеми завдяки зручним сервісам. Чи це означає, що не буде повернення до старої структури уряду вже після цієї війни? Ну, це неможливо, тому що світ змінюється. І світ змінюється в кожній... І це впливає на уряди всіх країн світу. І зараз є таке, знаєте, є така можливість створити уряд такого нового покоління, який буде швидшим, ніж всі уряди, які були до цього. І він буде швидше наздоганяти темпи зростання ВВП інших країн. Цей уряд буде швидше вирішувати проблеми населення. Він буде гнучким і ефективним. Це ключові слова, які повинні описувати новий уряд. Дякую вам дуже. Дякую вам.